Сьогодні у нас буде проведене тренування на службі психологічної підготовці. Сьогодні до нас завітали психологи з головного управління. Була собака Банана, ми малювали та чудово провели час. Сьогодні психологи головного управління завітали до 59-ї пожежно-рятувальної частини з тренінгом. Тренінг проводився у два етапи. Перший етап – це була психологічна смуга перешкод. Головною метою було перевірити стресостійкість, взаємодію та готовність до ризику. Другий етап – це була арт-терапія з елементами каністерапії. Головною метою було зняття емоційної напруги.